Сьогодні виконуємо стрільби з нашого автомата АК-74, автомат Калашникова. Бійці територіальної оборони – це не професійні військові, це цивільні люди. Починали зі звичайної там стрільби на місці, лежачи там, от, стрільба одиночними і автоматичним вогнем. І зараз у нас уже третій рівень, ми виходимо стрільба у складі відділення тире-групи. Я дуже почав переживати за свою державу. Десь може бути важче, ніж людині, якої є дві руки. Ми робимо якусь справу, ми робимо це згуртовано. Автоматично.